Фоє або ж атріум будівлі облдержадміністрації, що далі переконливіше повертає собі колишню славу провідної мистецької вітальні краю. Вже звичним явищем тут стали презентації робіт образотворців і фотохудожників не лише Закарпаття, а й інших областей і країн. Також протягом останніх 2 років у будівлі Крупки відбулись і чимало знакових концертів. Не грали тут хіба що на роялі. До сьогодні. Розкішний білий німець вартістю 137 тисяч гривень обласна влада придбала спеціально для майбутніх заходів в атріумі. Метою є одне, щоб долучати, надавати можливість бути учасниками культурно-мистецьких акцій всіх, хто тут працює, хто цікавиться, і, звичайно, відкривати для себе нові форми презентації мистецьких творів, як образотворчого мистецтва, так і, звичайно, музичних. Це інструмент фабрики німецької фабрики «Август Фюрстер» 1980 року. Він відреставрований, механіка повністю, корпус, все. Тобто надано саме йому такого звучання і виду. Почесну місію першою зіграти на оновленому інструменті довірили солістці Закарпатської обласної філармонії, народній артистці України Етелі Чуприк. Перший майже годинний концерт рояль витримав гідно, тож новій традиції вечорам класичної фортепіанної музики в атріумі бути. За словами організаторів, подальші знайомства мешканців та гостей Закарпаття із скарбами світової класики проводитимуть не тільки із представницькою і просвітницькою метою, але й заради доброчинства.